Самопроголошений лідер Венесуели Хуан Гуайдо повернувся до країни попри загрозу арешту. Майже два тижні політик подорожував латиноамериканськими країнами, заручаючись підтримкою тамтешніх лідерів. Хоча режим президента Ніколаса Мадуро взагалі заборонив йому будь-куди виїжджати. У Каракасі Гуайдо зустріли тисячі прихильників. Він пообіцяв їм і надалі боротиметься з Мадуро, назвавши його узурпатором. Вони всі нам погрожували в'язницею та смертю, ви самі бачили. І я скажу їм ось що, ані переслідуваннями, ані погрозами вони нас не зможуть зупинити. Ми тут, і ми сильні та дружні, як ніколи.